Це один із кременецьких закладів громадського харчування. Чоловік власниці Тимур Мустафаєв каже, до закладу пускають не більше 2 відвідувачів. Чи працюватимуть у вихідні, поки не вирішили. Субота, неділя, ми не знаємо, що. Якщо люди не будуть працювати і закриються, тоді ми теж. Як люди, так і ми. Взагалі у нас комплексні обіди, тому здебільшого у нас відвідувачі у будні, коли робочий день. А так все одно, субота, неділя, у нас глухі дні. А це одна з піцерій. Бариста закладу Юлія Богданевич каже, в суботу та неділю вони працюють лише на винос. Думаю, що якщо його відмінити, то набагато більше буде людей і може бути більші цифри в статистиці коронавірусу. Фінансово це доволі таки сильно впливає на наш стан. Жителі Кременця, з якими ми поспілкувалися, запровадження карантину вихідного дня коментують так. У будні дні велике скупчення людей, так само люди, які хворі на коронавірус, змушені їздити в маршрутках, щоб вколоти укол в лікарні. Це я знаю особисто, так мої знайомі і сказали. В суботу, неділю він, тобто для чого це? Понеділок ми не, з понеділка по п'ятницю ми не заражаємося, а вихідні ми заражаємося. Людей забирають свої гроші, тобто малий і середній бізнес дуже страждає, коли великі мережі заробляють далі. Тому мені це не подобається. Мені здається, що немає різниці. Якщо людині треба захворіти, вона захворіє. Сьогодні на засіданні виконкому міської ради Кременця розглянули звернення спілки підприємців Кременеччини, в якому вони просять дозволити працювати у вихідні. Ставлено на голосування проект рішення про дозвіл на приймання відвідувачів з об'єктами господарювання на території міста Кременець. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Начальник Кременецького відділу Нацполіції Анатолій Ігнатюк каже, на підприємців, які не дотримуватимуться карантину вихідного дня, складатимуть адміністративні протоколи. Звісно, Національна поліція буде виконувати свої функції у відповідності до чинного законодавства. Постанову Кабінету міністрів ніхто не відмінив. Голова спілки підприємців Кременеччини В'ячеслав Онишкевич каже, до таких дій поліцейських готові. Юристи і адвокати готові допомагати підприємцям в разі того, якщо будуть складені відповідні протоколи і постанови поліції. Рішення виконкому Кременецької міської ради прокоментувала адвокатка Ольга Боднар. Постанова Кабінету міністрів є прийнята і вона діє. Скасувати цю постанову може або Кабінет міністрів іншою постановою, або суд своїм рішенням. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день вже було подано навіть декілька позовів про визнання цієї постанови незаконною і про її скасування. Однак рішення суду на сьогоднішній день немає. Тому поліція, так би мовити, має всі законні підстави для того, щоб складати протоколи про порушення оцих карантинних обмежень, встановлених постановою. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, як вплине недотримання карантину вихідного дня на епідеміологічну ситуацію у Кременці. Там, де буде відмінений карантин вихідного дня, ми будемо бачити зростання захворювань через певний період часу. Орієнтовно це буде через 14 днів, ми будемо бачити ріст захворюваності на тій чи іншій території. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.